Голосування важливіше за весільну церемонію – дегустація бюлетенів та запломбована кастрюля замість сейфу. Найкумедніші та найбільш вражаючі випадки на виборчих дільницях, які було неможливо оминути увагою, ми зібрали в ексклюзивному матеріалі. Курйози на парламентських виборах 2019. Дивіться далі. Алюмінієва кастрюля замість сейфу для бюлетенів. У Кіровоградській області на кухонному приладді маркером написали «сейф» та зачинили його на мотузку. Проти такої самодіяльності виступили спостерігачі. Вони викликали поліцію. У Світловодському відділку, щоб не зірвати голосування, позичили свій сейф. Дістатися до дільниці самостійно. У Львові 94-річна жінка, яка була у списках тих, хто має голосувати вдома, прийшла на дільницю і вимагала видати їй бюлетені. Жінку обурило те, що її внесли у список тих, хто не може самостійно пересуватися. За згоди членів комісії бюлетені їй таки видали, але запропонували вкинути їх до переносної скриньки. Однак вона хотіла лише у стаціонарну. Через це розгорівся скандал, і старенька розірвала свої бюлетені на шматки і почала їх їсти. Залишки документів склали у пакет. Вони будуть ідентифіковані як зіпсовані. Із Рахсу на виборчу дільницю відповідальні наречені не пропускають голосування навіть у день своїх весіль. Приходили на дільницю прямо у весільному вбранні. Все. Діло зроблено. Перше. А молодята на Тернопільщині дізналися про дату виборів, коли вже було призначене весілля. Планів вирішили не міняти, а у весільному графіку виділили час і на громадянський обов'язок. Наречений проголосував вранці до вінчання, а ось наречена прийшла на голосування у весільній сукні і вже дружиною. Ми вирішили 100%, що ми на вибори йдемо, тому що так само цей особливий для нас день. Важливо і виконати свій громадянський обов'язок. На Донеччині чоловік вкинув в урну для голосування пачку бюлетенів. Це сталося у Мирнограді. Спостерігачі й члени комісії намагалися цьому перешкодити. Однак чоловік виявився швидшим та сильнішим. Після цього спостерігачі звернулися до правоохоронців. Ведеться розслідування. А у Дніпрі невикористані бюлетені гасили сокирою. Про це на своєму Фейсбук повідомила громадська мережа «Опора». За законом, аби гасити невикористані бюлетені, треба відрізати правий нижній кут бюлетеня. І зазвичай це роблять ножицями. Раяна Алієва, Заман, АТР.